Інфекційне відділення Березнівської центральної лікарні у Моквині. Саме сюди направили мешканку села Яцьковичі цього ж району, 37-річну жінку та двох її доньок з діагнозом харчова токсикоінфекція. На приймальне відділення районної лікарні поступило троє хворих. Мама з двома дітьми з симптомами харчової токсикоінфекції, тобто блювота і понос. З того, що вияснили, що вони вживали до того, вони вживали недоброякісні яйця, смажені. Через поганий стан найменшої дворічної доньки, яка до цього ще й перенесла складну операцію, потерпіла жінка спілкуватися на камеру не захотіла. Втім, лікарям вона розповіла, що вчора зранку підсмажила собі і дітям декілька яєць, які купила в магазині. Жінка зізналася, що їх вигляд був підозрілим, та все ж приготувала з них яєчню. На сьогоднішній день проводиться ряд міроприємств, які виявляємо до кінця ланцюжок, звідки ці яйця взялися, займається санітарно-епідемічна служба. Наразі лікарі застерігають не вживати в їжу підозрілих продуктів, особливо тих, які не утримуються в належних умовах. Кажуть, саме спека примушує більшість бактерій енергійно розмножуватися та провокувати спалахи інфекційних хвороб. Максим Шевчук, Наталка Пастухова, Олександр Ковтунець. Новини Рівного.